Вітаю на Суспільному. Жовтень – місяць боротьби з раком молочної залози. Зі слів онкологів, рак молочної залози – одне з найпоширеніших захворювань серед жінок. Що є причиною цієї хвороби і як її запобігти, сьогодні говоримо з лікарем-мамологом, завідувачем мамологічного відділення обласного онкоцентру Володимиром Федорчуком. Добрий вам день. Добрий день. Володимире, найперше, хочу, аби ми розпочали нашу розмову з того, скільки пацієнтів перебуває у вас зараз в відділенні мамологічному, ну і вік. На даний момент сьогодні в нас знаходиться станом на ранок 25 хворих. Наймолодший вік – це жінка 1984 року народження, а найстарша жінка 46 року народження. А взагалі, який вік притаманний саме цій хворобі? Пік захворювання на рак молочної залози приходиться в проміжку між 50 і 60 роками. Це тоді, коли жінки вже входять в клімактеричний період. Сказати, що якийсь вік випадає, такого немає. Але пік, те, що ми говорили, це 50-60 років. Я закцентувалась на тому, що рак молочної залози – це саме хвороба жіноча, але знаю, що є серед хворих і чоловіки. Чого так? Є залозиста тканина, і власне в цій залозистій тканині і утворюється рак молочної залози. Тому чоловіки також хворіють. Чоловіки ж не так швидко прийдуть до лікаря-мамолога. Звісно. Що робити? Тут все залежить від бажання самого пацієнта, як і в будь-якій хворобі. Якщо пацієнт звернеться вчасно до лікаря, відповідно і результат буде найкращий. Чи завжди це якась видима пухлина? В чоловіків молочні залози не такі великі, як в жінок, і він собі може абсолютно сам прощупати, що щось не так. Тому на совісті людини. Чи різниця лікування чоловіків і жінок? Не суттєво. Практично однаково. Перебувають разом з жінками відділення? У нас в рік чоловіків буває там 4 чоловіка, максимум, щоб було 5 чоловік на рік відділення, а жінок приблизно 300. У нас є окремо одномісна палата до чоловіків, які, що треба, вони знаходяться там і лікуються разом з усіма. Що все ж таки провокує цей рак молочної залози? Чи можна сказати однозначно, от того не їжте, не пийте і не буде? Там більше 80 різних факторів, і як вони працюють, як має скластися та мозаїка, щоб виник рак молочної залози, сказати дуже-дуже тяжко. Я думаю, що якби хтось це зробив і сказав, то це мінімум Нобелівська премія для тієї людини. Є багато теорій, але чітко сказати ніхто на даний момент не може. Все ж таки, як спосіб життя впливає? Як харчування впливає? Впливаєш? Всесвітня організація охорони здоров'я, вона каже наступну річ, що якщо людина в своєму повсякденному житті відмовиться від куріння, вживання алкоголю, жирної їжі, перебування на сонці, інсоляції і підвищить свій фізичний стан, тобто фізичне навантаження збільшить, то це знизить ризик захворіти на будь-який рак на 43%. Рак молочної залози і генетика. Наскільки це взаємопов'язано? 5% жінок – це є генетично запрограмований рак. Зараз в Україні робляться ряд аналізів, такі, як і за кордоном, BRCA1, BRCA2 – це ті генетичні аналізи, які можуть вказати жінці, що можуть бути нюанси. Як правило, ми робимо жінкам, які молодше 40 років, стикнулися з проблемою раку молочної залози, або в кого в анамнезі мама чи бабця хворіла раком молочної залози. Скільки зараз у вас на обліку перебуває пацієнтів загалом по Волинській області? Якщо можна рівняти, що було торік, позаторік, яка ситуація? На даний момент у нас на обліку перебуває 3838 чоловік, можливо, вже трошки і більше, до 4 тисяч, а в минулому році плюс-мінус воно так воно і є. Нові випадки додаються, хтось з людей природньо помирає не тільки від раку, а й від старості. Чи якось війна повномасштабно повпливала взагалі на ці цифри, на кількість пацієнтів? Тут, бачите, трудно щось сказати. Чому? Тому що, я думаю, що на даний момент статистика буде неправдива. Люди від'їжджають за кордон, вони там і спостерігаються, лікуються. Не поодинокі випадки, що, наприклад, у мене була пацієнтка, яка отримала у нас хіміотерапію, а на оперативне лікування поїхала оперуватися в Францію, бо там діти знаходяться. І французькі лікарі, похвалюся вам, були дуже приємно здивовані рівнем нашої медицини.
як було проведено, значить, там вона отримала неоадекватні курси хіміотерапії. А є моменти, що жінки на заробітках за кордоном знаходять щось в себе в молочних залозах. Медицина за кордоном для наших людей мало доступна, скажу відверто, тому що всі люди, які приїжджають звідти, мають нарікання на те, що до лікаря попасти набагато проблематичніше, чим це зробити в Україні. Вони приїжджають в Україну, ми їх тут обстежуємо, лікуємо, ну і далі по ситуації. Тому це статистичні ці моменти, це ну така от... Необ'єктивно стало. Абсолютно необ'єктивно. Чи достатньо медиків, лікарів у вас в відділенні? Чи є потреба? Зараз повномасштабна війна, є різні мобілізаційні моменти, можливо, хтось вже у війську. На даний момент вистачає всіх. От, але проблеми у нас, як, напевно, і по всій державі, це з молодшим і середнім медичним персоналом. Тут є проблеми. Ну, якось вирішується. Принаймні, зараз відділення працює штатно і якийсь перекос в якусь сторону немає. Повертаючись, власне, до хвороби, сподіваюся, що нас слухають і бачать, і пацієнтки, і пацієнти в тому числі. Найперше, жінка щось відчула, що з нею щось відбувається. Що робити? Саме перше, треба піти до сімейного лікаря. Сімейний лікар подивиться і зорієнтується, що робити далі. І тоді, якщо є потреба, і сімейний лікар бачить, що яка ситуація, якщо йому там не зрозуміла, або за наполяганням самої ж пацієнтки, він робить електронне скерування до нас в онкодиспансер. І відповідно по тому електронному скеруванню бажано, щоб пацієнтка записалася на прийом, тому що у нас є черга електронна. Вона приходить на певну годину, ми робимо обстеження і далі вирішуємо, що її робити. Самообстеження. Наскільки це ефективно? Зараз є інтернет, він доступний практично всім, можна побачити, як це зробити. Це допомагає якось вам в роботі? Чи є такі свідомі люди, які приходять реально після самообстеження? 85% жінок самі собі знаходять пухлинку в грудях. А 15% це вже припадає там на огляди лікарів, профогляди, на інші моменти. Виявила, просто милася в душі, звичайний такий випадок, і відчула, що я маю якесь ущільнення. У мене є рак першої степені, слава Богу. Не обстежилась так, як треба, після 40 років. Поверталася з дачі, було дуже слизько після дощу, поскознулася, впала під забор, а там була зрублений кущ бузку. І я на ті гілки врубані впала від удару. У мене через деякий час я замітила. Є затвердіння. Жінки до 40 років. Насправді таких багато? Багато. Побільшало? Побільшало. Знову ж таки, це ситуація в країні, стреси, все решта. З чим це можна пов'язати? Трудно сказати, з чим це пов'язати, ну, але стрес – це один з механізмів запуску, можливо, якихось там моментів виникнення раку молочної залози. Тому ми не відкидаємо це. Нічого не турбує, припустимо, жінку, абсолютно. Вона себе обстежує, вона ходить до лікаря-гінеколога, мамолога ще, можливо, й не була. Який тривожний такий дзвіночок має бути, що треба йти, якщо не пальпується якась там пухлина? Що може ще бути? Скарга основних жінок – це, значить, утвір в молочній залозі. Або молочна залоза поміняла свою форму, якісь є візуальні зміни в самій молочній залозі. Оце є дзвіночок, що треба піти до лікаря, щоб або вони зняли питання на рахунок того, що це все добре і жінка йде додому, або б, що це є проблема і ми починаємо з нею працювати, починаємо її лікувати. Мамограф. Кому показаний? Хочу, щоб ще раз повторили, бо це ніби теж доступна інформація, але люди насправді, можливо, і не знають. Коли приходити і вже казати, я хочу, потребую і мені можна. Всім жінкам після 40 років бажано пройти мамографію. Вона робиться безкоштовно, але якщо є електронне скерування. За цей рік у нас значно збільшилась кількість обстежених жінок порівнянні з попереднім роком. На 9 місяців ми обстежили вже 5300 жінок. Щоденно в нас виявляється патологія. Я приходжу раз на 5 років провіратися, тому що в мене була операція в 17-му році. Сюди треба частіше заходити жінкам після 50 років. Мамографи є не тільки в онкодиспансері. Зараз вони є і по іншим районним центрам стоять. Якщо лікарі, які будуть робити мамографію, виявлять якісь відхилення,
Відповідно, ми знову ж таки беруть скерування, приїжджають, ми будемо розбиратися. Пересуни, у нас маморф, який працює, виїжджає, робить свою роботу, так званий мамологічний скринінг. Люди приходять, там же ж як маморф приїхав, і прийшло там, умовно говоря, 10, 20, 30, 40 жінок, які не пред'являють скарг ніяких. У мене були попередні УЗД дослідження, які показали, що є певні проблеми в грудях, але до мамографа я ще не доходила, і тому я тут. Знаходиться там одна-дві жінки, в яких є якісь відхилення, і ми тоді їх запрошуємо до нас в онкодиспансер вже на дообстеження. Теж таке було, що виїздив мамограф пересувний на підприємства, різні організації. Чи це реально зараз, чи це доступно? Директори тих підприємств, які дбають про свій персонал, вони звертаються до адміністрації, до головного лікаря, і узгоджують ті всі логістичні моменти, приїжджає мамограф, робить свою роботу, ну і відповідно виграють всі. Коли має бути взагалі перший огляд мамолога? От, припустимо, моїй доньці 16 років, чи має вона йти там, окрім гінеколога, планового огляду, вже оглядати груди? В молодому віці все по показам. Якщо в неї присутні якісь скарги зі сторони молочних залоз, то відповідно треба сходити і до гінеколога, і до мамолога. Якщо скарг немає, то починаючи з 20 років, раз на рік, я думаю, якщо вона буде ходити до мамолога, то нічого в цьому поганого не буде. Як підготуватись до прийому? Вибрати ті дні, в яких молочні залози найбільш доступні для пальпації, для обстеження. Це починаючи від 6-го дня, від початку місячних і десь по 14-й день. Жінка, які вже встановили діагноз рак молочної залози, на що вона, прийшовши до вас в онкодиспансер, мамологічне відділення, на яку допомогу від держави може розраховувати? На даний момент у нас є всі медикаменти. От все, що нам потрібно для лікування раку молочної залози, є. Ну, бувають там моменти, що якісь дрібниць не вистачає, але це дрібниці, навіть на цьому не хочу зупинятися. Багатьох стримує цей страх від великих витрат? Ні, є медикаменти в нас, і хіміотерапія в повному обсязі, і все, що треба для оперативного втручання, і променева терапія. Ну, ми стараємося надати відповідно ДНСЗУ безкоштовно повністю цей пакет забезпечити. За внутрішньопереміщених українців, тих людей, які приїхали до нас з областей, де тривають бої, скільки їх було впродовж часу повномасштабної війни, чи можете пригадати? І чи це теж така ж сама допомога, як і волинянам? Вони ж такі самі українці, як і ми, і допомога, відповідно, надається так само, як і волинянам. Це перше. Сказати точну цифру я вам не скажу, але на початку війни їх було набагато більше. Якщо людина приходить, ми нікому не відмовляємо. Говоримо з вами про доказову медицину, але і я знаю, і ви прекрасно знаєте, що є люди, які займаються самолікуванням, народними методами, там прикладанням листків капусти, і ну начитатися при бажанні можна дуже багато. Я думаю, ви таких зустрічали. Да, я відсіння. Ну от можна куча показати фотографії, але я думаю, що це не на телебачення. Тих всіх жахів, що відбувається. Хоча я скажу відверто, останнім часом їх стало менше. Ні разу я не бачив виліковування на фоні нетрадиційної медицини. Я своїм пацієнтам кажу так, що давайте ми пролікуємося все, як треба, а якщо ви захочете пити там керосинні листки прикладати, це вже буде після того, як ми закінчимо все наше лікування. Що стосується ще власне хвороби, і вже коли є операційний період, є покази для операції, чи завжди операція при раку молочної залози – це втрата органу? Не завжди. Станом на, от, наприклад, за 9 місяців цього року в нашому відділенні зроблено, якщо за 100% беремо всі операції, 65% органозберігаючої операції. Тобто ми зберегли груди. 65%. 35% втрата органа. Ну, але там також є дуже багато тонких таких нюансів, чому можна робити, чому не можна робити органозберігаючі операції. Коли можна, коли не можна. Кому можна, кому не. Тобто все воно опрацьовується, проговорюється і робиться так, як людині буде найкраще. Як вважаєте, чи зараз достатньо просвітницької такої роботи, щоб жінки йшли на обстеження? Жінки і чоловіки, в тому ж числі, як ми вже й говорили. Ніколи просвітницька робота не буде лишньою, але ми повинні бути свідомі того, що зараз у нас на нашій території війна, і трошки люди зайняті іншим. І голова в них, і думки в них в іншу сторону скеровані. Стрес, перебуваючи навіть тут у вас в відділенні, післяопераційний період і хіміотерапія, ну, ясна справа, що це не найприємніші процедури. Чи мають змогу жінки якось реабілітовуватись психологічно? Коли жінка каже, що їй треба допомога, є людина, психолог, яка працює з тою чи іншою людиною і допомагає в тій чи іншій ситуації. Тобто це реально? Да, реально, тільки звісно. Звернутися за допомогою? Да, просто треба сказати, що мені потрібно, і ми
організуємо цей весь процес. Техніка, якою ви обстежуєте жінок, медична техніка, на якому вона у вас рівні? Забезпечення тієї медичної техніки, апаратури, яка нам потрібна. Недавно був придбаний, стоїть сучасний мамограф новий. Є багато сучасної апаратури і в операційній, що дозволяє нам робити і швидше, і якісніше операції. І менш травматичні операції. Чи немає черги з пацієнтів? У нас планова хірургія, і ми плануємо пацієнтів. Є день, де оперуються тільки доброякісні процеси, ми стараємося. З таким теж звертаються в онкоцентр? Доброякісні процеси – це вторинна так звана профілактика. Тобто забираємо утвори, які потенційно в майбутньому можуть переродитися на рак молочної залози, і відповідно жінка стає здоровою. Ну а в інші дні ми оперуємо рак молочної залози, і теж там йде пріоритет розстановки, щоб були і складніші, і легші операції в один день. 20 жовтня – це український день боротьби з раком молочної залози. Що в цей день хотілося б, щоб кожна жінка зробила вам, як лікарю-мамологу? Що хотілося б? Щоб вони не боялися лікаря і просто прийшли на обстеження. І йшли вони з думкою не те, що ми щось знайдемо, щоб вони йшли з думкою, що я прийду, обстежують мені, скажуть, що все добре, я піду додому. Тобто позбутись страху в першу чергу. Абсолютно. Я вам дякую дуже за розмову. Дякую вам. Всім волинянкам і українкам і українцям бажаю здоров'я. Всього доброго.